На Харківщині триває ремонт доріг. Цьогоріч на відновлення шляхів місцевого значення область виділила понад 370 мільйонів гривень. За ці кошти мають відремонтувати майже 90 об'єктів. Ремонт доріг в області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Про хід робіт на автошляхах регіону розповіли в обладміністрації. Одна з найбільших доріг по виконанню робіт – Мерефа, Лозова, Павлоград. Виконуються роботи там на трьох ділянках, а саме на першій ділянці влаштовується основа дорожнього покриття ЩПСу та проходить укладання асфальтобетону. Також на другій ділянці, там, де у нас під низом основа плити, покриття відфрезеровано до плит. На цих дорожніх плитах іде укладання вирівнюючого шару, потім армована сітка влаштовується та зверху перекривається асфальтобетоном. В планах автодорожників роботи на шляху Дергачі-Казача-Лопень, який покриють асфальтобетоном. Цього місяця мають відремонтувати трасу Мерчик-Мурафа-Красний Кут. Вже уклали бетон на напрямку Харків-Зміїв-Балаклея-Гороховатка. Роботи тривають і в інших напрямках. Мерефа, Лозова, Павлоград, там є ділянки, там, де нема плит. У нас також буде збільшено шар майже на 30 сантиметрів, тому також дуже великий об'єм робіт буде стосовно підняттю обочини. Там, де вже зроблено покриття, за підсумками тендерів, їх переможці почнуть наносити розмітку на дорогах. Ведеться ямковий ремонт. Зараз ямковий ремонт роблять на автомобільних дорогах Сімферополь по окружній методом струменевим, Київ-Харків-Довжанський, Чугуїв-Печеніги-Великий Бурлук, я сказав, і Харків-Золочів-КПП Олександрівка, Мерефа-Зміїв і на дорозі Харків-Зміїв-Балаклія-Гороховатка. Як його називають дорожники, поточний середній ремонт місцевих автошляхів триває на шістьох об'єктах. На автомобільній дорозі Дергачі П'ятихатки, дуже тяжка автомобільна дорога в плані руйнувань. На даний час проводяться у нас роботи з влаштування асфальтобетонного покриття. Роботи виконуються вночі, тому що дуже вузька дорога, дуже великий рух транспорту. Для того, щоб уникнути заторів, ми роботи з влаштування асфальтобетонної суміші виконуємо вночі. А днем виконуємо роботи з заміни основання ЩПС на ділянках, які повністю зруйновані і потребують заміни. У Вовчанському районі вирівнюють поверхневий шар дороги між Вологівкою та Охримівкою. Обіцяють повністю вкласти сучасне двошарове покриття вже наступного тижня. Роботи тривають в Ізюмському, Лозівському, Балаклійському районах. Що стосовно нашого пріоритетного об'єкту, це будівництво автомобільної дороги навколо міста Лозова, там масштабно проводяться роботи. На сьогоднішній день тривають роботи зі зняття родючого шару вже на завершальному стадії та вже розпочаті роботи з влаштування основи насипу земляного полотна. Роботи тривають за графіком та навіть у вихідні. На ямковому ремонті на місцевій мережі шляхів щоденно працюють до 40 бригад. На день укладають близько 500 тонн асфальтобетонної суміші. І темпи не збавлятимуть, допоки погода дозволяє. Ремонт доріг в області триває за підтримки та ініціативи голови області Юлії Світличної. Оксана Кириченко, Віктор Сєріков. Вечірні новини.